Твоя улюблена гаряча кружка представляє. Є щось перекусити? Ось, тримай. Знов сухом'ятка. Може, чогось гаряченького? Тоді ось тобі ложка, а ось гарячий супчик. Лише хвилина, і смачний гарячий супчик із хрусткими грінками вдамує голод. Скуштуй гарячу кружку Магі. Не ходи голодним. Магі, Магі! Ти б ще чайник кинув. Життя – це диво. Телевізори – це Samsung. Samsung – будь лідером. Оля! Є! А хто там в тебе є? Є! А Жека є? Є! А Катя є? Є! І Вітя є? Є! І Діля є? Є! І Люська є? Є! А Ксюха є? Є! Купуй джинс та активуй нову послугу «Джинс-друг». А далі спілкуйся з одним джинсером за 0 копійок за хвилину. Про що завгодно і як завгодно. Цілий рік. А ще тільки в січні купи джинс за 20 гривень. І отримай 20 гривень на рахунок. Джинс. Все одразу. Уяви радість, якою ти можеш поділитись. Адже даруючи мобільний телефон, ти даруєш цілий світ яскравих почуттів. З телефонами Samsung усе це легко уявити. Відчиняються двері і каже Михайло Потапович: «Хто спав у моєму ліжку?» А Настасія Іванівна: «А хто сідав на мій стілець?» А між шутками: «Поговорив по моєму мобільному і все виговорив». Не могло цього бути. 7-7 новорічний хід. Лише 3 копійки хвилина розмови та смс на 3 номери 7-7-7-ї. Підключайтесь до 31 січня за 30 гривень та отримуйте усі 30 гривень на рахунок. 7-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 
На борту посторонним. Як розірвати злочинне коло? Он плохой человек. Як поновити своє чесне ім'я? Чи зможе колишній афганець зупинити цю кримінальну машину? Посмотрим. Записуем. Євген Сідіхін у детективі «Російський транзит». Сьогодні не пропустіть на телеканалі «Тоніс».